Слідом за Морганом Фріманом про російське втручання в американські вибори заговорив Марк Цукерберг. За словами засновника Facebook, його команда підтвердила активність фейкових акаунтів, створених росіянами, які під час президентської кампанії поширювали політичну рекламу. Отриману інформацію передадуть відповідним службам, які розслідують втручання росіян у вибори 2016 року. У світі завжди будуть погані, брехливі люди, і ми не можемо запобігти втручанням в усі уряди усіх країн. Але ми можемо зробити це складнішим, набагато складнішим. І це те, на чому ми збираємося сконцентруватися.